Воєнна дипломатія не була б можлива, якби Україна у війні не мала союзників. Але вона була б неможлива, якби не було кого переконувати в світі. Ця теза пролунала на форумі воєнної дипломатії, який відбувся напередодні у Києві. Про які пріоритети зовнішньополітичної діяльності на 2024 рік від політиків, почула Ярина Марків. Далі у її сюжеті. Принцип упертості, гнучкості рішень, усі говорять з усіма та відсутність плану Б. 7 положень воєнної дипломатії на одноіменному форумі озвучив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. У війни інша психологія. Війна – це надзвичайно жорстке зіткнення. І тому питання не в тому, щоб взагалі не мати плану Б. Питання в тому, щоб в операційній, в своїй щоденній діяльності всі були сфокусовані виключно на одному – на досягненні плану А. Політик окреслив 5 пріоритетів зовнішньополітичної діяльності України на 2024 рік. Серед них... Перший – це ППО. І не просто ППО, а дві конкретні речі – «Патріот» або «Самті». Є ще одна система, здатна перехоплювати балістичні ракети – це «Самті». Другий – це «Формула миру» і «Саміт в Швейцарії». Третій пріоритет – питання ЄС і НАТО. Четвертий та п'ятий пункти – нова політика щодо українців за кордоном, аби щонайбільше громадян повернулися додому, та активізація відносин із Латинською Америкою. Латинська Америка, як сказав міністр Кулеба, в фокусі. Я хочу сказати, що наша спільна задача з експертною спільнотою, передусім, мовно кажучи, розповісти країнам Латинської Америки про нас. Бо сьогодні вони дуже добре до нас відносяться, але вони дуже індиферентні. Презентували на заході й спецвипуск річного дослідження «Українська призма. Зовнішня політика 2023. Дипломатія воєнного часу». Напрямки зовнішньої політики проаналізовано за 4 індикаторами – політичний інтерес, стратегічні комунікації, діяльність і результати. Змін цього року порівняно з минулим, в нас стратегічні комунікації на півбали отримали менше. В нас була можливість виступати в кращих з кращих парламентів світу. Зрозуміло, що кожного року ми не можемо досягати подібного. Але в нас і зменшилися трішки стратегічні комунікації, перейшовши в кризові комунікації. На сам кінець на форумі зазначили, формула миру Зеленського як інструмент воєнної дипломатії увійде в світову історію. Адже це вперше країна, на яку напали, визначає умови завершення війни. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.